Параграф 4: Методи вивчення організмів застосування біологічних знань у діяльності людини, за допомогою яких методів вивчають організми. Увесь прогрес людства пов'язаний з розвитком наукових досліджень. Вивчаючи природознавство, ви вже застосовували деякі методи дослідження природи. Пригадайте їх! Біологія також вивчає природні об'єкти від латинської об'єктом предмет. Під час вивчення біології найчастіше ви будете використовувати спостереження, опис, порівняння, експерименти. Ми постійно вивчаємо навколишній світ, спостерігаючи за природними тілами та явищами, змінами, що відбуваються в природі. Дослідник спостерігає за визначеним об'єктом цілеспрямовано. Для цього він обирає об'єкт спостереження, наприклад, представників тварин чи рослин, складає план спостереження, ставить мету і передбачає результат. Спостереження є найпоширенішим методом дослідження живої природи, коли дослідник лише спостерігає за розвитком подій і не впливає на їхній перебіг. Під час спостереження часто використовують відповідні оптичні прилади, які дають змогу наблизити об'єкт або збільшити його розміри. Наприклад, за перелітними птахами можна спостерігати за допомогою бінокля телескопа. Спостереження можна проводити як у природі, так і в спеціальних наукових лабораторіях. У лабораторіях спостереження за процесами життєдіяльності дрібних організмів можна проводити за допомогою світлового мікроскопа. Заведіть зошит природи і, користуючись порадами вчителя, постійно записуйте в нього результати власних спостережень за змінами, що відбуваються в природі протягом року. Зокрема, зазначте, які дерева першими скинули листя, які птахи відлетіли в теплі краї, а які залишилися зимувати та інше. Порівнюючи результати власних спостережень протягом кількох років, ви зможете зробити певні висновки. Дослідники описують різноманітні об'єкти і явища живої природи, застосовуючи описовий метод. Таким методом користувався давньогрецький учений Арістотель якого називають батьком біології, він описав близько 500 видів відомих йому тварин. А його учень Теофраст, якого вважають засновником ботаніки, описав близько 500 видів рослин. І тепер учені описують щорічно тисячі нових для науки видів рослин, грибів тварин, мікроорганізмів. Часто під час спостереження науковці один об'єкт процес або явище порівнюють з іншими подібними, так вони виявляють риси подібності і відмінності між ними, отже, використовують метод порівняння. Як метод дослідження вчені використовують експеримент. Спочатку дослідник обирає об'єкт дослідження, після цього він ставить питання, на яке буде намагатися відповісти за допомогою експерименту. Далі планує сам експеримент. Результати експерименту дають змогу підтвердити передбачення дослідника або спростувати його. Експерименти, як і спостереження, бувають польові та лабораторні. Польові експерименти здійснюють у природних умовах. Наприклад, на експериментальних ділянках вивчають дію певних добрив наріз рослин. Лабораторні експерименти проводять у спеціально обладнаних приміщеннях лабораторіях. Цікаво знати, що дані, отримані науковцями за допомогою різних методів досліджень, обов'язково мають бути оброблені математично, це допоможе виявити певні закономірності спільні та відміння риси досліджуваних об'єктах, процесах чи явищах. Як людина використовує знання з біології у своїй діяльності, усі компоненти живої природи людина використовує для поліпшення умов власного життя. Здоров'я, харчування, проживання якості довкілля для вирішення цих завдань біологія тісно взаємодіє з медициною, сільським господарством, охороною природи, багатьма галузями промисловості. Завдання Разом з дорослими зайдіть до аптеки і переконайтеся, що в продажу є багато лікарських трав, наприклад, Евкаліпт, Ромашка лікарська, ягоди чорниць, валеріана, ехінацея, пурпурова та інші. Дізнайтеся про лікувальну дію деяких із цих рослин і запишіть результати свого дослідження в зошит. Розвиток біологічних наук відкриває нові можливості гармонійного поєднання інтересів людини із законами розвитку природи. Досліджуючи живу природу, людина черпає з неї нові ідеї, які тілі, у промисловості, архітектурі тощо. Є навіть окрема галузь біології біоніка. У перекладі з давньогрецької мови біоніка означає елемент життя. Ця наука приклад взаємодії біології з технікою. Отже, значення біології для існування людства важко переоцінити. Отримавши відповідну освіту, ви теж могли б зробити свій внесок у захист навколишнього природного середовища та збереження різноманіття різних груп організмів. У загальному знання. Для вивчення живої природи дослідники застосовують такі основні наукові методи описовий, спостереження, експеримент, порівняння тощо. Наукові дослідження можуть проводитись як у природі, польові дослідження, так і спеціально обладнаних приміщеннях, лабораторіях, лабораторні дослідження. Результати досліджень у галузі біології мають вирішальне значення для збереження та поліпшення здоров'я людини та свійських тварин, забезпечення людства продовольством, збереження та поліпшення стану навколишнього природного середовища.